Я не замислюю, що там люди, я знаю, що це вороги просто. Після цього ніби нічого не сталося. То, що було колись і зараз, це різні речі. Ми маємо зрозуміти противника, як буде він працювати. Виявлення точок його підходів. Це не буде так, що прийшов, побачив, стрільнув він і пішов. Завжди це колосальна робота. Я вийшов на 400 метрів, противник був на 600 метрів. Він вів коригування міномету. Його спочатку не було видно, але він зробив колосальну помилку. Вийшовши по сонця, ми ще спостерігали за ним буквально десь 3 години. По його наводці працював міномет. Він відпрацював, людина потім сховалася, перестав атакувати. Ми побачили після цього, що і після цього він зробив помилку. Він виліз далі за кущі, які його скривали. Коли він виліз, я побачив ціль, після цього відпрацював, ціль була знищена, підтверджена, далі все. Ну, один з крайніх виходів був непоганий. Ми приїхали в зону, де ми мали працювати, нам дали команду знищувати ворожу піхоту. Ми вийшли і буквально тільки зайшли на позицію, я почав проглядати ворожу посадку. І помітив ворога. Навіть на секунду чи на дві я задумався, тому що він був реально в нашій формі. Потім я побачив його шеврон і пов'язки, типу російські. Я так зрозумів, що вони просто з нашого вбитого чи з нашого полоненого зняли форму. Вділи. От тоді я задумався на секунду, але зразу зрозумів, що треба потрібно стріляти. І перший тиждень вони себе дуже вільно почували. Потім вже вони почали трохи маскуватися. А ці, як ми виїжджали, ми їх довели до того, що вони десь тільки виходили з бліндажа, вони зразу падали і в траві просто повзли. Тобто в них вже не було як піде. В районі 15. Це холоднокровно, тож ти розумієш, що чим більше ворогів ти знищиш, тим швидше закінчиться війна. Підготовка йде у нас просто на найвищому рівні. Інструктора тут для нас, дай Боже, підготовлюють на рахунок того, що якщо маєш розуміння і хочеш, то навчишся в будь-якому випадку. Підготовлять 100%. Добре підготовлять.